Ви сказали про лікван ю. Я хочу запитати вас, можете назвати трійку людей, які найбільше враження на вас правили? Ну, Трійка. Трійку. Ну, ви знаєте, я би так, Ю, він справив на мене враження. Але я все-таки рахую, що ми повинні пам'ятати людей, які змінили мене, вас так? так. Ну, і дали якийсь певний поштовх. Так. Ну, у мене було. Ліконю, звичайно, це справа величезне враження, це однозначно. Але в мене були люди, які мене набагато більше змінили. Так. І в ментальному, і в підході, і в життєвому. На жаль, не двоє з них це вже покійні люди. Один з них це Михайло Сичвонюк, губернатор Франківської області. Це людина, яка мене молодим пацаном, до речі, завела до кучми. Це, я, мені було 26 років. Речі, ну, Це була подія. я думаю. До речі, так, да, це був самий ефективний президент нашої держави для мене. Для мене. Я може нинішній буде кращий. Я... Це... Моя думка, мій експіріенс на тому це. Е... І він поміняв мої світоглядні речі на багато речей на життійські моменти. Е... Для мен... Він був для мене цікавим, як ви кажете, співголіфонія, бачу, три рази в житті він для мене був чимось великим так, і цікавим. Але він не був для мене, він не поміняв мене. Uh -huh. Він е... впевнив мене, що треба рухатись і розвиватися. А тут це. І другий це Антон Сергійович Матвієнко, який теж недавно помер. На жаль, я не був у нього на похоронах, тому що, на жаль, ця хвороба в нього забрала умніша людина. Да, це потужна ж, людина. Це живий чоловік, близький mm -hmm. мій товариш, теж багато такої життєвої мудрості. Це, напевно, цих дві людини, які є ще певні людей, вони слава Богу, що всі живі, не хочу їх називати і хвалити. А от з тих, цих двох це те, що ви сказали, що ті люди, які мене поміняли, які дали мені, які були старшими від мене на 10-15 років. В якійсь мірі були не то, що взірцем, а От мені подобалось то покоління. Знаєте, воно мало слово, воно мало якість. В них держава була не пустим словом. В них... Там в них було савка, але було таке мужське достоинство, був пафос і кіч не перетворився просто в якесь там лицедійство. Були якісь негативні речі, але воно було так. Досить Мені імпонували багато речей.